Жанна Вікторівна тримає у руках новенький сертифікат на набір інтерактивної техніки для класу. Вона очолює навчально-виховний комплекс «Престиж» у селищі міського типу Балабине. Каже, цього року у її гімназії відкрили 4 перших класи за програмою нової української школи. Обладнання тут чекали давно. Ми дуже раді, що ми отримали інтерактивне робоче місце для вчителя. І я впевнена в тому, що це стане запорукою гарної освіти, якісної освіти. Запроваджувати їх можна дуже широко, тому що цей комплект не тільки інтерактивна дошка, яка демонструє показ, а це і створення презентацій, це і ігрові моменти на уроці, це діти, які можуть практично виконувати будь-які дії. Окрім навчально-виховного комплексу «Престиж», набори отримали ще 17 освітніх закладів. Сертифікати урочисто вручили в облдержадміністрації. Вручається для Кушугумського навчально-виховного комплексу школа 1-3 ступенів, гімназія «Інтелект» Запорізького району Запорізької області. Депутатський корпус Запорізької обласної ради підтримав пропозицію департаменту освіти і науки облдержадміністрації і свого часу виділив 4 мільйони 900 тисяч гривень на придбання 70 комплектів інтерактивного обладнання. І серед цих навчальних закладів ви бачили, що це є і звичайні школи, і опорні школи, і навіть школи, дитячі садки. Наступним кроком усучаснення технічного обладнання у школах має стати придбання 3D-принтерів. Їх закупівлю планують передбачити в програмах розвитку освіти на наступний рік. Вікторія Біла, Павло Олійник, телеканал Z.